Під загрозою опинилося мирне вирішення сирійського конфлікту. Конференцію «Женева-2» між урядом Башара Асада та лідерами повстанських сил знову відклали. На зустріч не хоче йти сирійська опозиція. Вона відмовляється від мирних переговорів із супротивниками. Відтак «Женева-2» зможе відбутися лише аж у середині листопада, а то й на початку грудня. Тим часом експерти ООН доповідають із Дамаска, знищити сирійську зброю важче, аніж здавалося. Дотепер їм вдалося обстежити 11 об'єктів із зброєю масового ураження із 20, визначених сирійським урядом. Експерти дійшли висновку, що знищити увесь цей хімічний арсенал лише на території Сирії не вдасться, а знайти іншу країну, яка б зголосилася зробити це на своїх землях, поки що теж не вдалося. Ну, это он так говорит, они вообще определили в конце, по второй половине конца ноября. Почему это необходимо? Почему я уверен? Но если не ноябрь, то следующий месяц.